Спочатку робота, а потім свято. В день місцевого самоврядування в Рівному зібралися голови усіх рад краю, від обласної до сільських, а також представники виконавчої влади різних рівнів. Такий форум проводять вперше. Його мета – почути проблеми найдальшого села і скоординувати роботу усіх гілок влади в області. Для нас досить важливо, щоб при формуванні бюджету вже було визначено від конкретного сільського депутата, який має конкретну територію, звідки його обрали люди, що першочергово нам потрібно зробити. В даному населеному пункті, в селі, на хуторі, в тому населеному пункті, де люди повинні відчути, що влада є в нашій області. Пріоритетом на наступний рік керівники області визначили сільські дороги та освіту. Проте існує і ряд інших проблем, які потребують уваги. Вирішити їх можна, кажуть чиновники, але для цього потрібно, аби у роботу однаково впряглися і місцеве самоврядування, і виконавча влада. Треба сьогодні командний підхід – це і місцеве самоврядування, і виконавча влада. Тоді можна ці проблеми, які є, вирішити на благо територіальних громад. А проблеми, я вам скажу, вони всі однакові. На першому місці – це дороги, друге – це не вистачає потужності електроенергії, третє – це коригування генеральних планів, будинки культури, спортивні об'єкти для наших дітей. Лідери місцевих територіальних громад погоджуються з обласними колегами. Спільна робота лише на користь. Представники самоврядування із Квасилова, що неподалік Рівного, від такої співпраці очікують зміни статусу селища на місто. Це, кажуть, дозволить отримувати більше дотацій, а відтак і вирішувати більше проблем. Адже квасилівчани працюють переважно в обласному центрі, тож і податки сплачують там. Наш бюджет селища на сьогодні складає 4 мільйони гривень. 2 мільйони з них – це є дотації держави. Якщо взяти по чисельності та соціальній інфраструктурі, то наш населений пункт де-факто є вже давним-давно містом. Але збір податків до місцевого бюджету ми на сьогодні збираємо як сільського населеного пункту. Один із ветеранів місцевого самоврядування на Рівненщині Петро Прищепан із Чуток знає, за яких умов можна вирішувати проблеми області. Каже, бачив у житті багато, але ніколи не бачив, аби вирішили проблему громади, не маючи єдиного на це бажання усієї влади. Я абсолютно впевнений, що цей тандем між радою і адміністрацією, які разом працюють над вирішенням комплексу питань, він дасть великі результати. І дай би Бог, щоб воно так і було. Форум закінчився і почалося свято. Під час урочистостей на головній сцені краю найактивніші представники місцевого самоврядування області отримали за сумлінну працю грамоти і відзнаки. А у подарунок до професійного свята – гарну українську пісню. Тетяна Бобрікова, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».